Андрій Атаманюк щомісяця витрачає кругленьку суму на ліки. Каже, вік бере своє, тому без медпрепаратів обійтися не може. А ціни в аптеках з кожним днем все зростають. В такому віці все є. З начала до кінця, від очей до ніг. Так все йдуть, ну скільки вам скажу, у місяць мені йде на лікування 900-800 гривень. Ну, було 600-300. Вплинути на цінову політику мав би антимонопольний комітет. Проте зараз законодавством це не передбачено. Те, що ринок медпрепаратів не монополізований, а висококонкурентний, каже голова Хмельницького обласного територіального відділення антимонопольного комітету України Віталій Олуйко. Якщо раніше в області було 80 аптек, то сьогодні їх 870 аптек та аптечних кіосків. Отже, вибирай будь-яку аптеку, вибирай будь-яку ціну, діє ринкова економіка. Причиною підвищення цін на ліки є неконтрольований гуртовий продаж столичних фармацевтичних гігантів. Фактично це монстри, які мають свій політичний дах. Вони за аналізом Антимонопольного комітету України доводять рівень рентабельності іноді до 600%. Ще одна проблема – мізерні обсяги виробництва української продукції. Тому близько 80% ліків закуповують за кордоном. Та держава взялася цю проблему вирішувати. Верховна Рада України прийняла закон і скасувала ПДВ на всі імпортні ліки. Тобто вже автоматично на 20% вони подешевшають. У планах уряду налагодити власне виробництво фармацевтичної продукції та запровадити державне регулювання на певний перелік ліків. Однак на це потрібен час, а людям ліки потрібні зараз та за доступними цінами. Вихід із ситуації дехто бачить в інтернет-продажу. У всесвітній павутині можна знайти не лише нові препарати, а й так звані ліки секонд-хенд. Якщо у вас після лікування залишилися препарати, ви можете їх продати в інтернеті. Пані Ольга вже неодноразово користувалася такою послугою. Дізналась про цю послугу від подруги. Перед цим якраз лікувалася, і в мене залишилися ще ліки. От. І щоб вони не валялися в мене в аптечці, думаю, продам їх через інтернет. На диво покупець знайшовся швидко. Спитався тільки про умови зберігання і термін придатності. Ну, і купив ліки. Гарантію, що ліки будуть якісні, нема ніякої. Ну, все побудовано просто на людській довірі. Але, на щастя, мене ні разу ще не надурили. Та не для всіх такий вид купівлі-продажу прийнятний. Комусь на заваді стає необізнаність із новітніми технологіями, іншому – недовіра. А дехто просто не знає про такі можливості. Тому їм залишається й надалі купувати лікарські препарати за захмарними цінами.